Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається з вашою їжею після того, як ви її споживаєте. Звичайно, це не просто так зникає. Натомість він вирушає в неймовірну подорож, зазнаючи хімічних перетворень. Коли ви відкушуєте їжу, ви не просто спрощуєте процес ковтання, ви починаєте травлення, дроблячи їжу на дрібніші шматочки. Ферменти слини починають розщеплення складних вуглеводів. У міру того, як їжа рухається до шлунка і тонкої кишки, в гру вступає багато ферментів. Вони допомагають перетворювати білки в амінокислоти, жири в жирні кислоти і вуглеводи в прості цукру, такі як глюкоза. Ці перетравлені компоненти тепер готові до проходження слизової оболонки вашої травної системи, потрапляючи у кровотік, фактично слугуючи кур'єром поживних речовин для ваших клітин. Отже, як клітини використовують ці поживні речовини. Вони або використовують їх як фундаментні блоки, або спалюють для отримання енергії. Амінокислоти відіграють важливу роль у синтезі нових білків, життєво важливих для росту та відновлення організму. Глюкоза з іншого боку є основним джерелом енергії для організму. Під час клітинного дихання глюкоза зливається з киснем. Вивільняючи енергію у формі АТФ, аденозентрифосфату. Ця енергія забезпечує різноманітну діяльність від руху м'язів до переміщення речовин у клітини та з них. Центральне місце в цих швидких і раціоналізованих процесах займають ферменти. Ці білкові каталізатори прискорюють хімічні реакції, будь то розщеплення їжі чи перетворення глюкози в АТФ. Кожен фермент має унікальний досвід, наприклад, амілоза. Яка націлена на вуглеводи або протези, зосереджуючись на білках? Таким чином, їжа, яку ви ковтаєте, зазнає складних хімічних змін, перетворюючись на молекули, які ваше тіло використовує для росту та енергії. Без цих складних механізмів і незамінної ролі ферментів в наше існування, розвиток і навіть пізнання були б неможливі.